На околиці села Крива на Чатівщині на вершині під назвою Осуй розташований Свято-Георгіївський чоловічий православний монастир. Цьогоріч духовній обителі виповнюється 30 років. Віряни кажуть, це місце особливої благодаті, тому йдуть сюди за духовною розрадою та надією. Слава простілюючу енергетику монастиря глине далеко за межами Чатівщини. Побудував обитель у 1991 році місцевий житель Іван Штефура. Почалося все з будівництва невеликого дерев'яного храму на честь Георгія Побідоносця. З часом монастир розбудували, а його настоятелем став архімандрит Пахомій. Намісник розповідає, чернечі будні минають у неустанних молитвах. На даний час тут живе нас 15 монахів у монастирі, несуть послушання. Завершається кожен день молитва. Ранком у 6 годин місцевого 7 Києва монашеське правило, потім літургія, на обід читаємо акафіст Божої Матері, або який вже дню попадає, і так кожен день, вечором у 3 години 4 за київським часом, вечірня і утрення. Саме слово «монах» походить від грецького «монос» – «одинокий». Насельники Криївської обителі кажуть, вони є лише слугами Божими, посередниками між людьми та Всевишнім. На території монастиря освячені 4 храми – великомученика Григорія Побідоносця, святої Марії Магдалини, великомучениці Варвари та мучениці Лідії. Однією зі святинь храму є ікона Божої Матері Георгіївської та привезена з Афону Богоматері Всецариці. У віддалених від цивілізації гірських місцинах діють скити, де поодинці живуть ченці-відлюдники, які зовсім віддалились від мирського життя. Є тут і джерело, відоме своєю цілющою силою. Щороку в серпні його освячують. Чимало християн відчули на собі помічну дію тутешньої святої води. Ця вода лише для освячення і для на такі потреби ми ніякі не беремо, тому що у нас є ще, слава Богу, на території колодці є вода в нас, слава Богу, Святому Небесному, тому що видно, Матері Божа нас благословляє у сусідах, буває, що вода висихає в колодцях, а в нас з Божу помощу вода постоянно є. З вікон обителі відкриваються мальовничі краєвиди на села Терес'янської долини та навіть сусідньої Румунії. Ченці кажуть, у зв'язку з епідеміологічною ситуацією паломників значно поменшало. Архімандрит Пахомій каже, причини відвідати монастир у всіх різні. Душевні й тілесні недуги, сімейні негаразди. Люди приходять для того, щоб отримати і по своїй вірі і зцілення, і якусь благодать Божу. Я думаю, що віра людей веде до Бога. Ну, головне, звісно, лише вірувати та творити добрі діла, тому що творити добрі діла ніколи не пізно. Паломники не залишають надії на краще та віри у всемилостивого Бога, до якого звертаються зі своїми потребами та нуждами. У нинішній непростий час невизначеності й остраху у Кривському Свято-Георгіївському монастирі найбільше моляться за здоров'я, мир у державі та душах людей, за те, щоб у світі було більше людяності й добра. Тому саме головне бути людьми, поважати один одного, любити один одного, проявляти любов один до одного і до Бога, і до церкви, і віра, саме головне віра.